Нове піаніно Майдану. Старий інструмент був культурним символом революції, новий символізує перемогу. Так вирішили активісти. Вони знайшли нове піаніно, розфарбували його і привезли на те ж місце біля головпоштамту. Бачили інструмент Олеся Варламова. Піаніно Євророволюції вже відпрацювало свій термін. Сніг, дощ та холод так пошкодили інструмент, що грати на ньому вже неможливо. З відірваними клавішами та відкрите усім вітрам. Фортепіано останнім часом було просто небо на Майдані. Неможливо грати. Ігор грав останнє тут восени. Показує з'їдені і ржові деталі. Щоб їх відновити, треба забагато клопоту. Революційне фортепіано стоятиме тепер у музеї Тичини. Потім його передадуть в музей Гончара або історії України. А це нове піаніно Майдану. У нього буде підставка, щоб волога не пошкодила дно. Інструмент – це як живий організм, як людина. І це як беззахисний цвіток, який росте на клумбі. І так, як до нього люди відносяться, так вони повинні відноситися до інструменту. Ігор порівнює звучання нового і старого фортепіано. Добра механіка працює, але підстроїти ще і буде добре. Поміняти піаніно Євромайдану вирішили арт-активісти. Жовто-блакитний інструмент символізував революцію. Гідність українці вже довели, тож тепер потрібна перемога у війні. Нове піаніно в прапор повстанської української армії. Це був, скоріше, запит суспільства. І надписи, що ми зробили на піаніно, це теж зважені надписи, по яких ми радилися з людьми, з активістами. Настрій весняний, відчуваю гарне почуття, гарно, мені приємно дуже. Ми просто приїхали з Полтави і гуляємо по Києву. Скільки прослужить нове фортепіано, залежатиме від погоди. Активісти наразі шукають спонсора, який би купив парасолю для інструмента. Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.